72. Это мы закінчуємо про це. З почуттям віри в Україну. Україна знаходиться в небезпеці. Україна знаходиться в небезпеці з точки зору зовнішньої агресії. Україна знаходиться в небезпеці з точки зору економічної кризи, соціальних наслідків. І якомога швидше побудова сильної і ефективної влади – це сьогодні єдина можливість перемоги. Можна бути сторонником євроінтеграції, можна бути її противником. В вопросах такого уровня завжди є свої обоснованные за і проти. Но нельзя обращаться как с дышлом, с идеей, за которую по всей Украине, по зову сердца, вышли на улицы сотни тысяч людей, чьи интересы якобы представляет новая власть. Я обезображен, но уверяю вас, моя решимость как никогда сильна и велика! Кто против?